Пісні повчальні, перша пісня, молитва до Господа. Як добре, коли ми в нашому щоденному житті ось так, з такими гарними словами звертаємося до нашого Господа і славимо Його. І також гарна повчальна пісня. Як ми повинні ставитись до наших діток? Дорогі батьки, хай Бог благословить, дарує особливої мудрості навчати наших діток, піклуватись, проявляти до них щоденну любов. Дорогі друзі, а зараз ми будемо разом співати і славити нашого Господа в наших піснях і мати матеріальне служіння для нашої церкви. Перед тим я хотів би сказати деякі оголошення і молитовні прохання, і ми разом помолимося і звернемося в нашій молитві до Господа і попросимо благословіння. Сьогодні ввечері відбудуться малі групи, тому ми всіх запрошуємо приєднатися до спілкування один з одним для вивчення Слова Божого в малих групах. Тому запрошуємо, дорогі друзі, до спілкування. В середу відбудеться о 7-й годині молитовне служіння. Запрошуємо вас, дорогі друзі, приходьте, щоб разом молитися. В нас є багато молитовних прохань. 24 березня, наступна неділя, відбудеться свято освячення нашого молитовного будинку. Тому запрошуйте гостей. Ми разом прославимо нашого Господа, звернемося до Нього і попросимо благословіння на наше служіння в цьому молитовному будинку. І віддамо цей молитовний будинок для служіння нашої церкви для Господа. Також 29 березня, це п'ятниця, о 7-й годині вечора, ми будемо згадувати страждання нашого Господа і Ісуса Христа. Це буде перед Пасхою. 31 березня о 10-й годині ранку, неділя, будемо мати святкове служіння, Пасха. Тому всіх запрошуємо, запрошуйте гостей, щоб разом подякувати Господу за Його спасіння, за Його воскресіння. 7 квітня ми також будемо мати в неділю хліболомання, це приймати участь в спомені страждань нашого Господа Ісуса Христа. Так як не всі можуть, можливо, бути в п'ятницю, по деяких причинах ми також будемо згадувати страждання нашого Господа, як зазвичай, як ми це робимо в неділю, першу неділю місяця. Також, дорогі друзі, зараз Марія Котелевська збирає речі для контейнеру. Ми дякуємо всім, хто приніс коробки, хто приніс речі, продукти. Ви можете приносити їх до нашого молитовного будинку, і ми будемо передавати на контейнер, який буде відправлятись в Україну для допомоги біженцям, військовим, тим всім, хто це потребує. Ці всі речі, там гарно організована робота, вони розподіляються між церквами, між волонтерами і привозять їх тим, хто дійсно це потребує. Тому якщо у вас є речі в хорошому стані, якщо у вас є їжа довгострокового зберігання, будь ласка, приносьте, в ящики складуйте, підписуйте ящик і приносьте до нашого молитовного будинку. Ми передамо для Марії, сестри Марії, щоб вона найближчим часом відправила це в Україну. Також сьогодні під час співу, дітки, запрошуємо вас на недільну школу. Під час співу ви можете пройти на заняття в ваші класи, ваші вчителі вже вас будуть чекати. Також, дорогі друзі, ми всіх запрошуємо до фінансового служіння нашої церкви. Я хочу подякувати вам, дорогі брати і сестри, дорогі гості, також вам за вашу вірність і посвяту в фінансовому служінні нашої церкви в цей відповідальний для церкви час. Ми взяли зобов'язання за 3 роки сплатити наш борг за наш молитовний будинок. Також у нас багато роботи, нам потрібно поставити кондиціонери, їх тут немає. Нам потрібно замінити кришу повністю, тому що там є проблеми. І ми дякуємо за вашу вірність, за вашу посвяту, за вашу любов до церкви. Хай вас Бог рясно благословить. І ми просимо вас, не залишайте, будьте надалі посвяченими Богу в цьому служінні. І ми щиро вам дякуємо і попросимо Божого благословіння на це служіння. Також у нас є молитовні прохання. Ми будемо молитись за нашу молодь, за їхнє повернення з молодіжного табору. Також попросимо благословіння для нашої сестри Романи Зюбанюк, для сестри Альбіни.
Булатової, для сестри Марії Сало, для нашого брата Олега Резнікова. Подякуємо за Михайла Ковальчука, він є з нами, брат. Дякуємо всім, хто молився. Також буде молитися, багато сьогодні хворіють, не можуть бути разом з нами. Ми звернемося до Господа і за Україну. Тому я всіх запрошую зараз встати, і ми в нашій молитві звернемося до нашого Господа і будемо разом співати і славити Його ім'я. Господь наш Бог, ми дякуємо Тобі за благословіння, які Ти даруєш для нас. Ми дякуємо, Господи, що Ти піклуєшся про нас, про нашу безсмертну душу. Дякуємо Тобі, Господи, за настанови, які ми маємо зі Слова Твого. Дякуємо, що Ти нас збережеш, що ми, Господи, маємо ось цей процес освячення, що ми стаємо кращими через роздуми над Словом Твоїм, через допоможи нам, Господи, виконувати Слово Твоє, щоб ми були виконавцями, не тільки слухачами. Дякуємо за братів-проповідників. Дякуємо, Господь, Тобі за те, що, Господи, Ти чуєш наші молитви. І ми сьогодні приносимо до Тебе в наших молитвах наших братів і сестер, які не можуть бути з нами по стану здоров'я. Господи, ми просимо Тебе, благослови сестру Роману. Господи, поблагослови цю реабілітацію, яку проходить наша сестра. Просимо Тебе також, благослови, даруй здоров'я міцного для сестри Альбіни. Просимо Тебе, даруй, Господи, Твою підтримку для сестри Марії Сало. Благослови нашого брата Олега, Господь. Просимо Тебе, даруй йому здоров'я. Ми просимо Тебе підтримки для сім'ї. Господь, дякуємо Тобі за брата Михайла, що Ти почув молитви, що Ти благословив. Господи, ми зараз приносимо Тобі подяку. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш здоров'я всім нам, і ми можемо тут бути, але просимо Тебе за тих, хто залишився вдома по стану здоров'я і не зміг сьогодні прийти. Пошли їм міцного здоров'я. Господи, дякуємо Тобі за всіх жертводавців, які посвячені в матеріальному служінні. Дякуємо тим, хто приходить, хто допомагає. Дякуємо Тобі за сестер і за братів. Дякуємо Тобі благословити їхні сім'ї, благословити їх рясно. Господи, також благослови і недільну школу наших діток, які підуть на заняття, вчителів. Благослови, щоб Слово Твоє було посіяне в їхнє серце і свого часу принесло гарний плід покаяння. Прийми всю славу з нашого серця. Разом з тим ми просимо Тебе за Україну, Господь. Даруй мир для України. Благослови там українців, біженців, які знаходяться в Україні, в інших містах, покинули свої домівки. Господи, благослови біженців, які по цілому світові роз'їхались. Благослови також їхнє проживання. Пошли хороших людей в їхнє життя, щоб змогли допомогти. Господи, просимо Тебе за капеланів, за волонтерів, за церкви наші в Україні, за служителів, які цей важкий для країни час, Господи, так багато роблять для країни. Благословити їх рясно і бережи на їхніх дорогах. Господи, вся слава хай буде тільки Тобі, великий наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Чудові в Україні квіти розквітають, як багато.
Слава Богу! Сідайте, будь ласка. Знаєте, одна людина сказала такі слова, що загине народ без Слова Божого. Слово Боже – це саме головне, що ми маємо читати і виконувати в нашому житті. Тому зараз брат Сергій Ковальчук буде читати Слово Боже і буде проповідувати, а ми уважно будемо слухати і приміняти це слово в нашому житті. Мир вам, дорогі брати і сестри, мир вам, дорога церква, усі присутні. Ми сьогодні маємо знову ввечері домашні навчальні групи. І ми сьогодні матимемо тематичний розбір. Ось ви вже бачите на екрані ті теми, які ми сьогодні прийдемось в посланні апостола Павла, апостола Якова в 4 розділі з 1 до 12 тексту. Ми будемо мати там три тематичних блоки. Пастор Віктор сьогодні від'їхав з молоддю, вони сьогодні там, на церковному таборі, досліджують Боже Слово, спілкуються, мають таку чудову єдність. І він попросив мене сьогодні поділитися з вами і пороздумувати над цими текстами. Скажу відверто, є тексти, на які я не люблю проповідувати. І скажу відверто, коли читаєш послання Якова, то ти розумієш, що воно доволі таке непросте. Якщо ми з вами розпочнемо читати цей розділ, з першого тексту він звучить ось так. Я вам його зачитую. Якова, послання святого апостола Якова, 4 розділ, 1 текст. Одразу ж запитання. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси? Від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють. Один мій знайомий, він каже так. Ти знаєш, частина Біблії Старого і Нового Заповіту, вона написана до конкретних людей, до конкретних народів, і мого імені там немає. І автор того чи іншого послання до мене особисто не звертається. Якоюсь мірою він правий, і там не стоїть його ім'я. Цей лист не був ніколи вручений йому особисто в руки. Цей лист прийшов нам через багато століть, і ми його отримали в збірці благословенних Божих. Ну, а чому цей текст про те, що він точно нас не стосується? Тому що тут говориться про війни і чвари. Ми гармонійні, ми прекрасні, ми добрі, ми дружні, ми гостинні, ми такі радісні. В нас зазвичай не сваряться, а в нас посміхаються, в нас мирно, тиснуть руки, якось обіймаються. Давай цей текст про мене, ми підемо далі. Нехай він залишиться ось тим першим євреєм-християнам. Такий підхід до розуміння Божого Слова – він базується на адресності. Да, ти завжди можеш зняти відповідальність тексту біблійного себе і сказати, це не до мене. Це до них, це до галатів, це до жителів міста Ефес, це до тих, хто в Римі, то тих людей таких неблагонадійних, і люди, які живуть серед розкошів, серед безчестя, серед гріхів, не до мене. Я історично не належу до тієї епохи. Але коли я вже говорив якось на зібранні, що коли я працюю з текстом, я хочу задати до тексту. В Дусі Святому я хочу задати до тексту десятки запитань. Для того, щоб не змарнувати читання цієї частини, цієї книги. Коли я читаю художню літературу, коли я читаю якусь класичну книгу, я хочу витягнути звідти моменти психології, філософії, соціології, відносини між людьми. Те саме стосується і Божого Слова. Якщо ти нічого з нього не береш, то ти його читаєш надаремно. Тоді переді мною, перед вами, дорогі читачі, має стояти кілька запитань, які допоможуть нам зануритись в текст і задати собі запитання. Цей текст якимось чином стосується мене особисто? Сергія, Андрія, Олену, Степана, Віталіну. Він стосується мене особисто? Чи він стосується церкви? Чи він стосується тільки тих, які ворогують? До тексту потрібно задавати запитання, і текст сам дасть вам відповідь. Я люблю задавати запитання, кому адресований, що говориться, коли це було сказано, і для чого цей текст взагалі, для чого він в Біблії, що він собою несе, яке навантаження змістове, або яку збудовуючу роль він має для мене, Сергія. І я його дійсно, я повірте, брати і сестри, я його не приміняю до вас, коли я його читаю. В той час я найменше думаю про вас, коли я відкриваю Біблію і читаю. В той час я думаю про себе.
Отже, я задаю перше питання до Післання Якова, до 4 розділу. Кому адресовані ці слова? Ці слова адресовані євреям-християнам, першим християнам, які отримали нове вчення, пояснення, роз'яснення закону, які отримали великий такий масив доброго роз'яснення практично з Божого Слова, з приміненням. Ми українці-християни, це були євреї-християни. Я думаю, особливої різниці немає, тому що ключове слово – християни, так? Послідовники Христа, євреї-християни отримали цей текст для того, щоб збудовуватись, для того, щоб розуміти, для того, щоб отримати роз'яснення. І ми, українці-християни, теж здобули цей текст. Тому ми теж маємо можливість з нього щось черпати, брати. Скажу відверто, Лютер дуже не любив це Післання Якова. Не любив, це таке, я так дуже обережно кажу, він дуже не любив це Післання Якова. Він його називав солом'яним Післанням. Я не буду зупиняти, з чого. Це людина, як я і як ви. І чомусь, перечитуючи всю Біблію, можливо, він так, як ви, сказав, я люблю Марка. Це коротко, близько, простою мовою написано. А хтось каже, я люблю Івана, там багато ілюстрацій, там багато любові. А він казав, що це солом'яне Післання, він його не любив. Я його не можу не любити. Це його право, моє право знайти щось в цьому Післанні, що я можу полюбити. Знаєте, чим особливе ще це Послання? Тим, що у 108 віршах, які тут, або текстах, які тут написано і пронумеровано, в них міститься 60 зобов'язань. Або таких настанов, що робити? Не здається, що це трошки забагато? Це, знаєте, як лекція від тата і мами для дитини ввечері після прожитого дня чи тижня. В 180 текстах 60 заохочень, побуджень, зроби, подумай, навернись, зміни свою думку, щось зроби з цим. Тому, можливо, через це. Тому що, коли порівнюєш з іншими посланнями, там є інші речі. Є тексти любові, є тексти заохочення, є тексти засудження. А в цьому тексті ось таких 60 думок, заохочень і спонукань. Про що? Що говорить або що несе в собі це Післання апостола Якова? Це віра християнина, яка виявляється в його щоденному поводженні, в житті, в чинках. Я так розумію, що воно стосується мене. Якщо це стосувалося євреїв, початку їхнього християнства, як жити, як от те все, що ти почув, що ти набув, що тобі передали ось ті перші апостоли, як його примінити щодня? Як піти в понеділок, чи в неділю вони починали тиждень, як піти сісти в човен і поплисти з грубими такими чоловіками-рибаками на цілий день, слухати бридкі, неприємні речі і не зіпсувати себе? Апостол Яків намагався заохотити їх не просто виявляти, заявляти і казати, я християнин, я прибічник нового вчення, я послідовник Христа, якого ось ще нещодавно розп'яли. Ні. Він хотів через ці Післання, апостол Яків, побуджений Духом Святим, побудити їх до дії. Будь ласка, перший слайд покажіть наступний. Там будуть відображені ті речі, про які ми говорили. Тому я думаю, якщо це Післання, воно заохочує, підбадьорює, спонукає до змін перших євреїв-християн, то чому воно не може робити те саме зі мною, Сергієм? Заохочувати, спонукати, побуджувати до змін, до перемін, до певних дій. Не змінювати вас, а в першу чергу змінювати мене, читача. Тому ось ці запитання. Я вам рекомендую завжди, коли ви читаєте Боже Слово, щоб максимально звідти витягнути, задайте питання, кому воно адресовано, що воно говорить, коли воно було написано, в який історичний відрізок, для чого воно було написано, що воно собою несе, змінити тебе, підбадьорити тебе, зупинити тебе на твоїй дорозі. Тому це буде, друзі, вам допомагати. Ось цих кілька питань. Ви можете мати свої запитання. Біблія не говорить, що задай ось таких 5 чи 10 запитань, і ти отримуєш істину. Ні. Ваше бажання, серце, яке запитує, питливий розум, як кажуть про дітей в школі, так? Ці діти добре вчаться. Знаєте чому? Задають багато питань. Колись людина, з якою я спілкувався, вона проживала в Мар'їнці, і коли я був там, я зайшов в останній будинок. Цілий день ми їздили, пригинались, бо виходить так, за вуличкою, по якій ми ходили, були окопи терористів. І мені каже,
той чоловік, який там по місцю служить, каже: Сергій, остання хата. Я вже втомлений був. Це кілька днів, це високий тиск. Але ми поїхали в останню хату, пригнули, зайшли якось в двір, зайшли до хати і побачили людину. Ми її привітали з Різдвом, під час того, як стріляли там, під час того, як було шумно. Ми привітали з Різдвом, побажали добра в житті. І потім я задав одне питання цій людині, чи ця людина мала двох діток, яких вона всиновила вже під час війни. І спостерігаючи, що буквально в 100 метрах, чи там навіть в півмилі не було, там менше, я думаю, що от вже знаходились окопи з цими людьми, я запитую, чи не хотіла б ти вирватися з цих окопів, від цього шуму пострілів, вирватися десь туди, трошки на західну, до нас, відпочити, перепочити. Вона каже: я приїхала. І знаєте, ця людина, я в такому побудженні, доброму християнському, сказав: приїдь до нас на Західну Україну. Я повернувся потім з тої поїздки, вже забув про ті обстріляні будинки, про тих людей, про їхні долі, тому що в мене свої клопоти. Але згадав, що я людині запропонував. Я дзвоню і кажу: чи є ще бажання приїхати на Західну Україну? А сам чекаю, вона скаже: ні, я вільний від свого зобов'язання. А та людина каже: Сергію, а з удовольствием приїду. І тут я розумію, що вперед день Різдва, коли в мене своїх клопотів, я наобіцяв, і в нас захворіли діти, і що робити? Ця людина каже: хорошо, я приїду. Дяка Богу, мої друзі, по черзі кожного дня добрі християни приймали цю людину в себе. Коли вона останнього дня вже була в нашій церкві і чекала потяга, щоб їхати туди, до Маріуполя, здається, потяг, і потім до своєї Мар'їнки, вона мені каже: я хочу, щоб поїзд не приїжджав. Ви знаєте, коли ти їдеш, людина, яка ніколи з віруючими не була, і зараз побула з ними оцих 10 днів з дітками, я хочу, щоб поїзд ніколи не приїжджав. І ця людина поїхала, вона каже: що мені тепер робити? Каже: я прихожанка православної церкви. Я кажу: за 10 днів хтось один тобі сказав, що тобі треба залишити православну церкву? Вона каже: ні. То я тобі не кажу. Єдине, що попереджу, якщо в тебе будуть багато питань тепер виникати, тому, каже, я много про окультизм узнала, оказывается, много культних вещей делаю в житті. Коли ти задаєш питання, і в неї маса питань. Я кажу: єдине, що тобі тепер буде складно з твоїм священником. Тому якщо він витерпить всі твої нові запитання, то це добре, ходи. Якщо там є церква, і ти в ній росла, в ній був звершений твій обряд, ходи, але до Бога. Сьогодні ця людина проживає на Західній Україні, Мар'їнка під окупацією. Вона з дітками живе в місті Костопіль. Вона член церкви. Вона дуже радісна і щаслива, що Бог післав її життя християн. Коли ти задаєш питання до Господа, до Божого Слова, ти не залишишся без відповідей. Але є друга проблема. Коли ти задаєш Богу питання, ти маєш потім щось зробити з відповідями. Запитую, тому ми тільки що дійшли до того, що цей текст ми таки будемо розглядати, бо нас це якось стосується. Читаємо. Чому, звідки війни і свари між вами? Минулого разу ми говорили про заздрість і суперництво. І як і вказав в третьому розділі, в останніх віршах, каже: не обманюйте, або в іншому перекладі каже: не брешіть, що ви мудрі. Якщо ви заздрите своєму брату і суперничаєте з ним, то ви не кажіть, що ви мудрі, ви не мудра людина. Шукайте чистості, святості, що приходить з неба. І тут він продовжує, каже: ну звідки між вами війни і чвари? Ну, ми звикли, що війни між ким? Між чужими людьми, між людьми, які не зв'язані, тому що свої завжди помиряться, знаєте? Але Біблія багато прикладів наводить нам того, коли чи одні племена чи коліна Ізраїлєві винищували найменше коліно Ізраїлєва. Пам'ятаєте, так? Скорбота, яка була для Ізраїля. Це була різанина, це були ріки крові. Люди, які, можливо, були зв'язані родинними зв'язками, ну це просто ріками лилась кров через такий великий тотальний гріх, через безчестя. Значить, було все-таки. Значить, війни і суперечки між вами в Біблії було. 70-й рік. Приходить римський воєначальник Тит Веспасіан, приходить під Єрусалим його захопити, бо ці євреї вже стояли поперек горла римлянам. Вроді тихі, здається, все ніби окей, все нормально. Але постійно вони якийсь неспокій творили.
Знаєте, що відбулося в Єрусалимі? Коли римляни підходили і оточували Єрусалим, євреї, жителі Єрусалима між собою винищували дві групи політичних, ідеологічних, націоналістичних. Дві групи ось в застінках Єрусалиму винищували один одного. І коли цей чоловік, який пролив, римлянин, який був успішним воєначальником, пролив стільки крові, коли він побачив на це, йому доносять, каже, вони ріжуть один одного. Він каже, їхньої крові на моїх руках немає. Я їх ще не чіпав. Звичайно, він потім війшов, переміг, спалив, зруйнував храм. Моєї крові їхньої крові на моїх руках немає. Вони самі себе винищують. Боже Слово часто з такий текст нагадує нам про те, що брат повстав на брата. Як в Старому заповіті, так і в Новому заповіті ми знаходимо цю думку. Брат повстав на брата. Все-таки це протистояння, ця війна, вона може бути і в церковній площині. Ви скажете, окей, давай далеко від, трошки відійди від цих загальних фраз, скажи, як це? А я вам скажу. Було колись в Каліфорнії, кілька років тому, ситуація, коли в одній церкві люди вирішили поміж собою розділитись. І це розділення дійшло до того, що хтось когось штовхав, і слова закінчилися руками. Суддя чоловік мудрий був. Я думаю, багато християн в цій країні є. Він зрозумів, що вони не можуть поміж собою наладнати стосунків. Знаєте, що зробив? Він зобов'язав місцевого поліцейського, місцевого округу, на наступні зустрічі громади, які обговорюють питання, кому дістанеться будинок молитви, як продавати, щоб поліцейський сидів між ними, щоб не допустив, щоб знову дві групи святих людей зімкнулися в протистоянні, в стисканні, небратерському відштовхуванні. Тому виявляється, що війни бувають. Порой вони бувають гнучкі, з образливими словами. Знаєте, порой війни бувають тихі і безкрові. Порою ці чвари, слово, до речі, таке чвари, воно гарне українське слово, але в своїй суті воно більше перекладається як ворожнеча, неприязнь англійською fightings. Через що, брати і сестри, ці речі виникають? Через що вони з'являються в нашому серці? Написано далі, автор каже, від ваших пожадливостей, які в ваших членах, в вашому нутрі воюють. Це все через те, що відбувається у вас всередині. Тобто в вашому тілі, в ваших примітивних, плотських, людських бажаннях. Писання до Галатів в 5 розділі 19 текстом і 21 говориться от якраз про учинки тіла, про ті внутрішні побудження гріховні. Учинки тіла явні. То є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджував був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Ці речі дуже поширені зовні. Серед наших колег на роботі, серед наших родичів. І рідко хочеться цей текст якимось чином, там, де про плотських, приміняти до себе. Но я вам скажу, я знайшов там деякі речі, які порою, ось так, знаєте, тихенько десь там ворушиться в моєму людському єстві. Я не можу сказати, що ні, це не до мене, тому що це до мене. Я не буду вам казати, які, тому що ви будете потім за мною ходити і мені постійно нагадувати. Я собі кажу сам. Я собі кажу сам, я перечитую, і я знаю, ні, в тих гріхах я то чуже для мене. Але ж оце мене лоскоче порою. Оце грішок мене лоскочить. І апостол каже, через те, що воно тебе лоскочить, між тобою, іншими і взагалі людьми в церкві бувають війни і ворожнечі. Через оцю духовну, внутрішню проблему, болячку, яка в вас, бувають ці речі. Будь ласка, наступний слайд, і ми переходимо до 2-3 вірша. Там говориться про те, що бажаєте ви, але не маєте. Убиваєте і заздрите, та не досягаєте. Сваритеся, воюєте, та не маєте. Прохаєте, та не одержуєте, бо прохаєте на зло та розкоші. В
Ці тексти говорять про невідроджених християн або невіруючих людей. Це не наче той кукіль, оте, знаєте, Біблія говорить про пусте колосся, яке не має зерна, яке не має в собі нічого. Якщо ви людина тут нова, або ви тільки десь почали відвідувати, ви скажете, ого, то так буває. Я кажу, Біблія не обманює. Вона говорить, що інколи так буває. Так буває в родині, так буває в вашій сім'ї, так буває з вами. І так, на жаль, буває в церкві. Коли люди приходять, але з-поміж них є ті, які ніколи не побачать Господа. Ви скажете, як це? Тож ніби люди приходять, люди хочуть якось співають, щось роблять, щось практикують. Якщо в них є оці мотиви, є бажання, є оце бажання знищити людину, брата чи опонента в якихось питаннях, є заздрість, є сварка, є внутрення ворожнеча, є постійне це прохання, чи, верніше, потреба в чомусь, набути чогось того, що набувають люди довкола, земного, минучого і грішного. То це говорить про те, що ви невідроджена людина, яка, можливо, має членство в церкві, яка, можливо, не пропускає зібрання в неділю, але єство ваше забороняє або зупиняє вас прийти в чистість, присутність самого Господа. Оці характеристики, я завжди, от, знаєте, коли читаю, думаю, яким персонажам біблійним воно могло би пристосуватися. Я згадав, на кого це схоже. Мені це стало схоже на Гамана. Пам'ятаєте, з книги Естер? Ось той другий чоловік після Ксеркса, великий чоловік, який не любив євреїв. Дивіться, євреї так були в такому положенні, не вельми доброму. Він знав, хто така царева жінка. І він все зробив, аби винищити цей народ. Його мучило. От його це спати не давало. Навіть написано, що він приходив, а йому його друзі й казали, що робити з євреями. Він такий був вправний на цю злу річ, щоб винищити народ, який йому не заважає, який навпаки щось там роблять, дешева робоча сила. А вони йому спокій забрали. Тому що цей чоловік, він бажав, він заздрив, він хотів смерті, в ньому була ворожнеча. Він завжди прохав і надіявся на багато і не одержу. Скажіть, на що надіявся? Можна перечитати 5, 6, 7 розділ Естер. Це дуже цікаво. Він якось прийшов до царя, і знаєте, отак, він завжди думав про себе. От я, якби мені з царем поближче, до царя поближче, от який цар бонуси чи переваги мені дасть. І цар питає у нього, каже, слухай, от що б ти зробив людині, який би ти хотів виявити честь і приємність? І він подумав, це ж він про мене, цар про мене думає. А цар думав про єврея Мордехая. І він каже царю, цар, ну, я думаю, що такій людині треба вдягнути пишну одежу, посадити його на коня і возити його містом чи вулицями міста і казати, ось цій людині цар виявив честь і шану. Цар каже, добра річ, ото, каже, візьмеш Мордехая, єврея, посадиш його на коня і так, вози його і будеш вигукувати перед ним, що цар йому виявив честь. Він прийшов додому заплаканий, згорьований, жінка його потішає. Друзі його потішають, бо не йому дісталось. Він цього всього хоче, а Мордехай жити хоче. Мордехай для народу хоче. А це все дісталося, і він ще й своїми устами ходив, прославляв. Ну це, знаєте, це от так буває в житті порою. Ти настільки бажаєш своєму ближньому зла чи недоброго, готовий його підставити, що потім ти з Божого веління йдеш йому і робиш чудеса, і благословляєш, і допомагаєш, і робиш йому благо, і кажеш, ну як так? Я ж його не люблю. А так, певно, правильно, певно, Господь так хочить. Якщо ти ближнього свого не любиш, не бажаєш його добра, то я тебе поштовхаю, ти це зробиш. І хай тобі це буде наука, що ти з примусу це зробиш, а не своєї правильної доброї волі. Цей чоловік так бажав смерті, так бажав своєї слави, що збудував 25-метрову таку вісельницю, щоб того Мордехая так гарно, високо, під небом підняти і повішати його. І його підняли на тій шибениці. Його повісили там. Тому що ти не того бажав. Той чоловік бажав доброго царю. Той чоловік бажав доброго народу. Той чоловік бажав доброго цариці Естер. Він бажав доброму і попередив навіть царя Ксеркса. Це чиста, правильна людина. Ми його не можемо назвати християнином, тому що він старого заповіту. Але люди з нового часу, послідовники Христа, зробили б так само, як робив цей Мордехай. Переходимо до четвертого тексту. Друзі, будь ласка, слайд наступний. Там говориться так.
перелюбники і перелюбниці. Чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом – то ворожнеча супроти Бога? Ну, знову ж таки, ви скажете, ні, ми не перелюбники, ми не перелюбниці, оці такі історичні біблійні звороти, вони порою дивні. Знаєте, в Старому Заповіті Бог звертався до свого народу, звертався до Ізраїля, і він його часто ототожнював, асоціював з блудливою жінкою, яка зрадила свого нареченого. Тому він давав розуміти, що народ – це як жінка, яка була невірна тому, який все для неї зробив. Наче Бог, його наречена, його народ – Ізраїль. Слово «дружба», воно в цьому перекладі, воно звучить як філія. Це одне з слів, яке характеризує любов. Тому це любов, це сильна емоційна прив'язаність. Тому, коли ми ще раз читаємо цей текст, трошки так розкладаємо це слово на його значення, на його пояснення. Тому, отже, перелюбники і перелюбниці, ті, які зраджуєте мене зі світом, з гріхами, які грішите, хоч я для вас все зробив, чи ж ви не знаєте, що любов до цього світу, любов до того всього, що за, що мені неприємне, що є гріх, що це ворожнеча супроти Бога? Виявляється, що дружба в цьому випадку – це любов до чогось. Я пам'ятаю оцей текст, я вам його прочитаю, це був золотий вірш дідуся моєї дружини. Я, знаєте, я з невіруючої, нецерковної родини, і коли я прийшов до церкви і побачив деяких християн, я зрозумів, що святі люди досі живуть серед нас. Цього чоловіка я по праву вважав святим. Я не бачив в ньому гріха. Він завжди думав про небо, мені здавалося, що небо відбувалось на його обличчі. Я одного разу покликав його дивитися політичну передачу. Я кажу, дідусь, давайте вийдемо, глянемо, там політика, там серйозні, доля країни вирішується. Він дивиться на мене, каже, ні, я не піду. Я кажу, дідусь, поясніть, ви проти телевізора? Та ні, каже, дивіться, мені абсолютно байдуже. Я кажу, а чого ж ви з нами не йдете? Ви ж українець. Я українець. Тож йдемте глянемо. Ну. Кажу, Сергію, воно мені чуже. Я кажу, як чуже? Мені просто не хочеться. Я кажу, дідусь, ну як не хочеться? Ну чому всім хочеться, а вам не хочеться? Він каже, воно мені не близьке серцю. От просто, йдіть, дітки, дивіться, йдіть, внучата, воно не моє, не хочу. І він часто любив цитувати цей текст, це перше Післання Івана, другий розділ з 15 до 16 тексту. Це були його золотий вірш, це були його слова. І це не були просто його слова, я бачу, це була практика його життя. І цей текст говорить так. От той чоловік, який мав багато любові, Іван каже, не любіть світу, а не того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, це пожадливість тіла, це те, що бажає твоє тіло, до чого воно тебе спонукає. Це пожадливість очима, це те, що бачиш, ти спостерігаєш і не проти, мав би мати собі. І це пиха життєва, бо гординя, це не від отця. Пише Іван, це не від Отця, а від світу. І далі він говорить, минається світ. І його пожадливості, те все, що ти за життя хотів, воно переходить. А хто Божу волю виконує, той повік перебуває. Знаєте, хто любить світ, той за нього чіпляється. Хто любить комфорт, хто любить бонуси, хто любить якісь переваги світу, він за нього чіпляється. Таким людям важко помирати. Вони хочуть втриматись. Я розумію, це бажання. Це бажання жити. Його Бог поклав в наше серце бажання жити. Але святі люди, знаєте, я дивився не раз на їхні обличчя, коли вони готувалися до зустрічі з Богом там в небі, будучи ще на землі. Знаєте, про що вони не думали? Вони не думали про смерть. Вони думали про життя. Виявляється, їхня віра, їхня святість, їхнє з'єднання або тісний стосунок з Богом, просто навіть їхні очі не опускалися на землю. Їхні очі не опускалися в інтернет, де, можливо, гарні будинки, або комфортні автомобілі, або якісь інші сервіси. Їм це якось було скучним, нецікавим і байдужим. Коли ти запитаєш, що хочеш, до Бога вже. Друзі, перевіряємо себе. Перевіряємо себе. П'ятий текст говорить, наш дух жадає аж до заздрості, тобто з великою пристрастю. Це говорить не про Дух Святий, це не про Дух Божий, а про наш, дух людський, про наше людське єство.
те, що ми говорили, ті якості. Наше єство, воно жадає аж до зазості, хоче, воно прагне, воно хоче цієї земної, гріховної, тілесної насолоди. І ми знаємо інші тексти про те, що наш людський дух, людська плоть і Дух Божий, який в нас перебуває, вони завжди воюють. Це не є одно. Вони завжди воюють і протестують, тому що вони бажають іншого. У мене запитання, дорогі друзі, той, хто, можливо, сьогодні прийшов почути, поспостерігати. Чого жадаєш ти? Чого хочеш ти? Про що твої земні мрії? Я знаю, що в тебе добре бажання, ти думаєш про небо. І ти прийшов сьогодні, тому що ти хочеш почути про Христа. Але давайте зараз ми зробимо паузу і переключимося з неба, опустимося на землю. Чого ще на землі бажаєш ти? Я просто прошу, благаю тебе, подумай про це. Задай собі запитання, чого ти хочеш? На що ти готовий ще був би потратити гроші? Чого ти ще очікуєш тут на землі, чого ти не взяв? До чого тягнеться твоє єство, твоє тіло? Подумай, чи воно не перемагає тебе. Шостий текст. Я дякую сьогодні братам. Вони дуже гарно підготували до цього слова гордість. Розповіли про гординю, про гордість. Хто є гордий? Вже брати говорили, приклади наводили. Скажу, кожен скаже, точно не я. Я скромний. У мене голова опущена. Я ні з ким не сперечаюся. Я нічого ніколи не переконую нікого. Порой горді люди – дуже тихі люди. Ми говоримо про гордих – це про тих, хто отак голову піднімає. Ні, не завжди. Тому що гординя часом – це і зовнішній гріх, це і внутрішній гріх. Брати розказали про тих, хто голову дере. А я вам скажу про тих, хто голову опускає, отак стоїть, смиренно дивиться в землю і тихо говорить, і лагідно говорить. Але гордий. Тому що ти йому скажеш, а він не прийме. Він тобі нічого не скаже, ти навіть не здогадаєшся. У нас є одна знайома, така тиха людина, мало говорить, там чомусь тебе не переконує. Але є одна біда, вона завжди права. Коли ти її витягнеш на чесну розмову, вона скаже, я не помиляюся, я завжди права. Вибачте, вона дуже ввічлива. Вибачте, перепрошую, я завжди права. Таким важко. Знаєте чому? Тому що людей для них не існує. І думки людей для них не існує. І Божих посланців для них не існує. Ви скажете, про що ти, Сергію? Це ж зразкові люди. Так. Але вони не приймуть ніколи, якщо Господь тебе пішле йому допомогти, підсказати, друже, чи брате, чи сестру. Скажу, дякую, люблю, обніме, поцілує, а в думці каже, не підходь до мене більше, ти все одно ж не правий. Горда людина не зміниться, горда людина не врятує себе. Горда людина піде до гієни і буде здаватися, що все вірно. Горді християни, знаєте, хто вони? Це ті, які ще якоюсь мірою шанують Господа. Єдиний авторитет, який залишився, це Господь, Ісус Христос. І то горда людина деколи тиха, я про тихих гордих. Вона в своєму єстві задає питання, ну тут би я би так ще би посперечався. Звичайно, вона цього не скаже ні на розборі, ні в церкві, ні пастору, нікому, ні друзям, ні родичам. Але вона задає запитання до Господа, що я тут трошечки, вибач, не погоджуюсь. Друзі, перегляньте сьогодні цю річ. Чи ви не є тихими гордицями? Чи ви приймаєте пораду від дідуся, від бабусі, мудру думку від людини, яка молодша вас вдвічі? Знаєте, я часто кажу, що я чекаю Божих посланців. Ці люди приходять в твоє життя і порою кажуть тобі речі на збудову, аби тебе застерегти. Господь каже своєму Духом Святим, побуджує свого раба Петра, Степана, Аркадія, каже, піди до мого раба Сергія, скажи йому добре побажання, він, я його люблю. Через Боже Слово він мене не чує. Піди йому ще людським словом, скажи те, що йому хочу в серце покласти, бо я ж на нього чекаю в небі. І приходить до мене Аркадій і каже, Сергій, полюбив ти гроші, братику. Я кажу, ні, я ж бідний чоловік. Та ти можеш бути бідним, але ти гроші любиш. Це я бачу, це друзі твої бачать. Господь мені на серце сьогодні в молитві поклав. А я собі думаю, може і не скажу. Я кажу, ну дякую. А він пішов, а я собі добре знаю, хто я і який я. Гордий – це той, хто розуміє і рахує, що його правда, розуміння і умозаключення є істиною в останній станції. Я вам наводжу два приклади. Знаєте, чудових. Давид
і Саул. Давид – це приклад простоти, смирення. Він не рвався до влади. Пам'ятаєте, священник Самуїл приходить до цього хлопчика, тих от братів його старших гарних обминув. Каже: Господи, ну якщо я ти гарних не вибрав, здібних, сильних, кого ж ти там на царя з цієї сім'ї угледів? Каже: чи всі твої сини? Ні-ні, ще пастушок хлопець на полі, давай його веди. Приводить той батько Єсей цього пастушка, стоїть такий невисокий підліток, гарний. І Бог каже: ось він, той, кого я вподобав. Самуїл не до кінця розуміє, але Господь його вибрав на царя. Він звершує обряд, він поливає його оливою, символізуючи, що з цього моменту царське помазання чи царська влада, вона на тобі. Що після цього він робить? Він не сказав своїм старшим братам: хлопці, ну що, тепер ви до овечок і кіз, а ми з батьком посидимо, потолкуємо із священником Самуїлом, яка ж то у мене доля, і де, в якому я місці сидіти буду, як люди до мене будуть по батькові чи якимось іншим чином звертатись. Він розвертається і йде до овечок. Йому люди вже кажуть, він уже, знаєте, такий чоловік високий, здібний. Йому кажуть: слухай, ну вже Бог тобі не перший раз дає в руку у того, який вже хоч цар, но й не цар. А він: ні-ні-ні, я на Божого помазаника руки піднімати не можна. Думає: чоловіче, люди дивувалися йому, бо вони думали, що він неправильно робить. Що Бог йому вже все зробив, а він ще віднікується, відказується. Оце простота. Переходимо до Саула. Гордий, впевнений чоловік. Перший, який приміряв на собі серед єврейського народу звання чи титул цар. Цар, я цар. Видний, високий, гарний, на голову вище всього народу. Знаєте, як вийде такий от гарний чоловік. Я цар. І перемагав, і на війни ходив. Але потім він почав жити з цією думкою. Заходити до хати, в спальню, де він сам, де він знімав царські шати. І він: я цар. Лягав в царське ліжко і казав: я цар. І коли не прийшов, запізнювався священник Самуїл на священодію, ну я ж цар, це я звершу священодію. І був покараний. Він настільки полюбив своє ім'я, що навіть коли стала така загроза смерті, складні речі в бою, він вирішив себе вбити сам, наштрикнутися на меча, аби війти в історію Ізраїля не як той, який Бога любив від цього серця, а як цар, великий воєначальник і переможник. Але ми читаємо і бачимо, що це було не так. Я пам'ятаю чудову ілюстрацію, недавно її згадував з одним братом, коли Давид, простота Давида, Давид, люди, якого вже кликали, вже який був царем, мав вельмож, мав охоронців, ну, чоловік при владі. І ось він втікає від свого сина Авесалома. І ось він втікає, і з одного міста виходить Сауловий нащадок, його звали Шим'ї. І він вийшов, іде Давид, йдуть Давидові заступники, йдуть сильні лицарі, керівники війська. І вони так ідуть. І виходить цей чоловік здаля і кричить до Давида: «Іди, іди геть, кривавий переступнику і чоловіче негідний». І знаєте, ті, які були з Давидом, повернулися і дивляться, цей кричить, що якісь каміння так кидає здалеку, і там написано і тако порохом на них, як зневагу виявляв. І Авішай, той заступник, помічник, каже: «Слухай, царю, чого цей мертвий пес тебе зневажає? Я ж просто піду йому, зніму голову, добре?» Він каже: «Та ні, залиш йому. Це йому Бог сказав так йти мені говорити». Я не знаю смиреннішого, простішого чоловіка. Тебе принижують при твоїх людях, тебе принижують твою владу, принижують твоє помазання, принижують твою роль, а ти кажеш: ні, не треба йому, хай каже. Йому Бог сказав на мене говорити ті всі неприємні слова. Уявляєте? І вони йдуть мовчки, а цей кричить: ти кривавий преступнику, ти злочинець, кров на тобі. А Давид знає, це ж правда. Він ж правду каже. Чого йому знімати голову чоловіку за те, що він каже правду? Щось мені треба робити. Друже, якщо ти, як Давид, деколи чуєш, коли до тебе кричать і кажуть, що ти зробив біду, і ти десь всередині розумієш, да, я зробив біду, не треба йому знімати голову, що він тебе опозорив трошки, покайся, змінись, виправся, впади на коліна. Я думаю, що приклад, як молитися перед Богом, мені показував Давид. Тому що я в деяких місцях читаю, що він не просто, знаєте, так на коліна ставав якось так, чи думаю, може сидячи, як дехто молиться, чи може отак помолитись. Я бачив його молитву, мені здавалося, що я стояв в його кімнаті. Він розлягався, цар в царській одежі, розлягався на підлозі, падав обличчям в підлогу, плакав, кричав, волав до неба і часто просив прощення. Думаю, якби так
і нам, дорогі друзі. Бог благословляє простих і смирених, тих, які Бога шанують перед та людьми не гордують. Наступний блок, наступна тема називається «Підкоряйся Богові». Будь ласка, слайд п'ятий. Там говориться так в цьому тексті. «Підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволу, і втече він від вас». Це слайд номер 6. Будь ласка. Перше, «Підкоріться Богові». «Підкорітись Богові» – це згодитись з його авторитетом. Попередній слайд, будь ласка. «Підкоріться Богові» – це як Ной з його ковчегом. Ні дощу нема, водойма далеко, Бог каже, піди і будуй. Пішов і будує. Це як Авраам, який жив в цивілізованому, це наче жив він десь, знаєте, в Нью-Йорку, в центрі світової цивілізації. І Бог йому каже, ну що, бери, вставай, виходь, йди десь на села, далекі від людні, Вісконсин, і там я буду являти через тебе чудеса. І бере свою родину, батька, дітей, і йде в ті далекі села на периферію, бо Бог йому сказав, що я буду через тебе виявляти чудеса. Мойсей з народом в Єгипті. Боже, я не здібний, не гідний. Він каже, я тобі скажу, що зробити. І він встає, йде, десь невпевнений в собі. Оце підкора Богові. Оце повна покора. І таке, знаєте, упокоріння, повністю під Божу руку. Наступний слайд. Спротивляйтесь дияволу. Як спротивлятись? Як з ним боротися? Він є сильний, він має владу духовну теж. Як Ісус Христос у пустелі дияволу противлявся. І ми знаємо далі, що після третього того випробування він пішов від нього. Він залишив його. Ми вчора говорили з братом Миколою і зустрічались. Ми щось згадали, чогось так наш час. Ми діти світла, наші діти теж в світлі, на світлі. І порою приходить наше життя темрява і нас перемагає. Здається, ми ж знаємо, що світло. Ми просвітлені, ми носії світла часто. Чому темрява приходить і нас ламає? Тому що не встояли, не сопротивлялись. Не відбивались, знаєте, не стрибали, не відганяли, не втікали, як втікав колись Йосип. Спротивлятись треба тікати. Якщо ти відкрив двері і побачив, що там, можливо, ти впадеш, захлопуй їх, тікай. Просто тікай. Нехай з тої кімнати сміються з тебе. Заходь, чого ти? Тікай звідти, рятуй душу свою. Спротивляйся. Скажи дияволу, як написано. Нагадай собі, скажи Сергію, написано ж, коли ти не будеш знати, що робити, він Дусі Святім тобі дасть і слово, і дасть тобі рішення, і дасть розуміння, як діяти. Сергію, якщо тебе спокушує своя рука чи нога, будь ласка, поклади ту ногу десь в хаті, щоб вона не водила тебе тими місцями недобрими. Утече диявол від вас. Восьмий текст говорить так, наблизьтесь до Бога. Той Бог наблизиться до вас. Наблизитись до Бога – це до Нього бігти. Дехто каже, я сижу в себе в хаті, Господь добре знає, де я. Ні. Ти маєш своїм єством, всім своїм життям виявити, що ти прагнеш до Нього. Ти не можеш до мера, я не знаю, чи до головної, чи до губернатора штату сказати, будь ласка, приїдь до мене в мій апартмент, там десь на півночі чи на півдні, і поговоримо. Ні, тобі скажуть час і день, і місце, і ти прийдеш заздалегідь, і ти будеш труситись і тремтіти, тому що людина вища рангом, яка має якесь положення, вона тебе покликала. Те саме стосується і Бога. Не ти його маєш до себе кликати, а ти маєш бігти до нього. Ти не маєш задавати питань дивних. Ти маєш сказати, ось я, скажи, пошли, я буду робити. Пошли мене, і я піду, як казав пророк. Ми до нього маємо наближатися. Тому що я завжди кажу так, що Господь стоїть завжди з витягнутою рукою. Знаєте, як порою дітям протягнеш. З дорослими простіше. Він тебе любить, не любить, руку протягне, потисне, тому що це признак вічливості. А діти щирі. Ти порою йому протягуєш руку, а дитя стоїть, дивиться на тебе. Отак ми, християни. Бог завжди з витягнутою рукою. Він завжди хоче єдності, тому що ми його. Тому що він любить кожну з нас по-особливому. Але от ми от порою крутимо головою і не протягуємо йому от цю руку у відповідь. Написано далі, очисти руки, ви грішні. Очисти руки, ви грішні. Перевірте свої руки, подивіться, що на них. Якщо щось можна очистити, витерти, залагодити, змінити, попросити пробачення, зробіть це. Серце освятіть, далі написано, ви двоєдушні, то є ті, які і Богу, і сатані. Серце освятіть ваше. Будь ласка, наступний текст, 9-й вірш. Журіться, говорить
апостол, сумуйте і плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість ваша в сум. Щось поміняйте. Журіться, сумуйте і плачте. Порою ви чуєте, дорогі друзі, тут за кафедрою, чуєте слово покаяння. Або треба покаятись. Дехто його не розуміє. Що воно значить покаятись? У нас там, звідки я родом, казали порою наверніться. Дехто теж його не розуміє. Що воно значить навернутись? То я вам оцей текст скажу. Оце про покаяння. Коли ви чуєте покаяння, то це є заохочення до мене і до вас. Журіться, сумуйте і плачте. За що? Журіться, що є грішниками. Журіться, що маєте грішне життя. Нехай сумно вам від цього буде. Журіться, що приречені на смерть, тому що кожен, хто чинить гріх і не сповідує його, і не прагне, не біжить до Бога, приречений на смерть. Журіться, що занапастили своє життя. Мали в юності добрі плани, але життя показало, що ви його занапастили, зруйнували. Журіться через це. Журіться, що вибрали дорогу широку. Да, колись, можливо, в юності ходили дорогою вузькою, яка до Бога вела, а прийшов час, стали можливості, все для того йшло, і ви набули дорогу широку, де зручно, гарно все є. Журіться, якщо ви на ній. Журіться, якщо полюбили світ. Якщо ви заглядаєте через віконце, або заглядаєте в інтернет і хочете того, цього, чого, любите його, прагнете, про це нікому не говорите. Тільки Бог і ви знаєте. Викорінюйте це, журіться про це. Що ви любите не Бога більше, а те, що згорить і пропаде. Сумуйте. Сумуйте, що відділені від святості Божої. Сумуйте, що посперечались, що не впокоряєтесь, не слухайте Його. Сумуйте, що вічність вам зараз не належить, якщо ви супротивник Богові, якщо ви не є виконавець Його заповідей. Сумуйте, що частка ваша буде в озері огненні. Третє слово – плачте. Нічого не приходить на розум, на пам'ять, лише як Христос сказав плачучим жінкам тоді по дорозі на Віа Долороса. Що він їм сказав? Не за мною плачте. Плачте за собою, за дітьми вашими. Закривайтесь ввечері в своєму литовній кімнаті, поплачте. Якщо гріх маєте, поплачте, тому що коли серце плаче, тоді, знаєте, і гординя уходить. І до Бога можна кликати. І визнати можна гріх. Казав мій товариш, він був відомим боксером нашого регіону, він каже, саме тяжола побіда – це було вийти і упасть на коліна. Каже, я не привик падати, я не привик здаватися. Но саме велика побіда, коли я вийшов, упав на коліна в церкві. Я думаю, вау, да, я не боксер, я розуміння того не маю, що це значить десь трошки впуститися нижче. Але знаєте, яка людина благословена, яка людина стає переможцем, та, яка визнала, що вона грішник. Люди про вас кажуть добре, але ви знаєте, який ви. А Бог знає ще більше. Він дивиться в єство. Не ходіть непрощені, не ходіть грішниками. Якщо ваше серце плаче, ридає, десь сльоза біжить, коли ви згадуєте своє життя, зроблене собою або те, що ви хотіли би. Я читаю, коли читаю думки, записки людей, які були близько до Бога, на цьому тижні читав, як хлопець писав, що він знав Бога, любив Бога, тягнувся до нього і помер. Помер наглою смертю. Думаю, як мені шкода людей, які ніби хочуть, помирають. Тому, коли ви почуєте слово «покайся», чи покайтесь, чи ви маєте шанс покаятись. Це означає журіться, сумуйте і плачте. Скажіть, приємно чути діагноз смертельний? Одного дня приходите на річний огляд до свого лікаря, він зробив аналіз, дивиться і мовчить довго. Потім дивиться тобі в очі і каже, ти помираєш. І ти починаєш плакати, ти хочеш жити. Дорогі друже, грішнику чи грішниця, відверто скажу, якщо не з Богом, це смерть. Я тобі скажу чесно, можливо, тобі ніхто в житті цього не казав, можливо, тобі казали компліменти, добрі слова, я тобі скажу правду, ти грішник. Гріх уже метастази пустив усе своє твоє тіло, життя, дух. Ти помираєш. Я тебе благаю, як брат, як людина, яка сама грішить, яка падає. Давай до Бога. Давай якось разом, давай станемо, помолимось.
Давай, ти скажеш про свої гріхи, заявиш Богу. Я тихенько постою про себе, поплачу. Давай разом плакати, аби в вічності я і ти, ми разом в присутності Бога раділи, веселилися, тішилися. Якщо ти думаєш чи вагаєшся, що тобі робити з життям, доживати його просто, то я тобі кажу, журись, сумуй і плач про себе, про своїх дітей, про свою сім'ю, про свою долю знівечену, можливо. Є шанс, поки ти дихаєш, поки ти живий, ти можеш зробити це. Ти можеш покаятись, змінити життя, упокоритись перед Богом. Упокоріться далі перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Упокоритись, опустити голову, лице. Я завжди кажу, Господи, я ніхто. От реально, ні заслуг, нічого в житті добру не зробив. Своїми руками, силами взагалі нічого. Я чоловік негідний. І я часто кажу Богу, я чоловік недостойний. І знаєте, я часто йому дякую. Господи, я тобі такий вдячний, що ти не прийшов мимо мене. Я дякую тобі, що ти гарних людей теж покликав, але я дякую, що ти не прийшов мене. Останній текст, остання думка, вона говорить так, не судіть один одного. Написано там, не обмовляйте, і не судіть. Що це означає, не обмовляйте і не судіть? Не будьте суддями закону, говориться в тому тексті. Не обмовляйте і не судіть брата. Якщо ваш брат живе, поводиться якимось чином не так, як ви, але не грішить, то не потрібно розважати над його життям з іншими, з друзями, з ближніми. Не потрібно казати, о, він неправильно дітей виховує, або відношення до грошей в нього не таке. Не судіть його. Не обговорюйте його з іншими. Це його право. Якщо він не робить гріх, він може по-своєму виховувати дітей. Він може по-своєму розпоряджатися фінансами, якщо це не гріх. Що визначає, гріх це чи не гріх? Це визначає Бог. Це визначає його слово. Це визначає закон держави. Якщо ти порушуєш закон цієї держави чи іншої, і вони кажуть, що ти маєш сидіти, ну це гріх. Якщо ти порушуєш Божі приписи, це гріх. Якщо ти порушуєш писання, порушуєш, це гріх. І одна проблема з цим текстом. Дехто взагалі нікому нічого не каже, не адресує, бо каже, я тебе не суджу. Всі справи до Бога. То я вам скажу, якщо людина грішить, то ви тоді маєте людині сказати. Ви не маєте бути її суддею, але ви, Біблія говорить тоді вже про наступний механізм. Якщо він не грішить, і в нього просто є якісь свої думки, бачення або розуміння писання, і вони не є гріхом, вони просто не є твоїм принципом. Не суди, не осуджуй. Не будь суддею брату своєму. Але якщо брат твій робить гріх, це вже інші тексти з писання. Ти вже по-іншому маєш зробити, маєш піти тихенько йому сказати. І ми живемо в час, коли цей текст використовують саме для того. Я не суджу, приходь в церкву, роби як хочеш, живи яким хочеш життям, демонструй це, публікуй, показуй, це твоя справа. Мені все одно. Ні, не все одно. Бог тобі сказав, що тобі не має бути все одно. Якщо твій брат, написано далі, грішить, а ти йому не спас його, то ти відповідатимеш ще й за нього. Тому це інші механізми. Але я вас прошу, благаю, якщо люди не схожі до вас, з іншими життєвими принципами, по-іншому готують борщ, чи якісь інші речі роблять, не судіть їх. Це не стосується Біблії, це їхнє життєве правило. Дорогі друзі, ми закінчили в нашому обговоренні. Я вас хочу сьогодні запросити на вечірні групи. Прийдіть, скажіть свою думку. Я вас заохочую, якщо ви щось почули сьогодні сказане мною, з чим ви не погоджуєтесь, воно не є критичне, можете мені сказати. Можете прийти на групах про це поговорити. Я вірю, що сьогодні ввечері пролунає багато добрих, гарних, змістовних пояснень і розумінь до Божого Слова. Сходіть. Сходіть, це важлива тема. Знаєте, є можливість, я йду до тих людей, які говорять, як правильно жити. Коли приглушене світло, тихенько плачу, бо хочу, щоб життя моє змінювалось. Хочу добратися, дістатися до тих вічних небесних осель. Давайте коротенько помолимося, подякуємо Богу за те, що живі, за те, що має можливість змінюватися і йти до неба. Амінь. Дорогий ласкавий Отець Небесний, ми дякуємо і величаємо Тебе за велику любов, за милість, за те, що Ти прощення нам подарував, за те, що Ти безвадний, безвинний, дозволив грішникам розіп'яти Тебе на Голгофі. Господи, порою грішники – це не тільки ті, які Тебе не знають, а це ті, які Тебе добре знають. Це ті, які відчули, який Ти святий, яку благодать і благословення Ти приносиш в життя. Але, Господи, ворог душ людський, він такий близький до нас. В нього такі гарні пропозиції, Господь. Він так часто нас відволікає. І хочеться утікати від нього. Прошу Тебе, святий, допоможи нам втікати від ворога душі людської. Прошу Тебе за братів, за сестер, які сьогодні слухали роздуми ці, Господь, які мають свої роздуми, які мають свої розуміння. Дай, Господи, серце очищати. Дай, як Давид, падати
падати ницьма перед тобою, плакати, журитися, сумувати, кричати в небо, аби серце змінилося, аби серце очистити. Господи, так хочеться, щоб одного дня це зібрання, всі присутні, перемістилися в небесний Єрусалим. Щоб ми співали, раділи, тішилися і величали тебе і твоє достойне ім'я. Ти бачиш сьогодні тут те серце і ту душу, яке тут стоїть в нашому зібранні. Якщо болить сердечко, Господи, я прошу тебе торкнися, потіш, благослови, промовляй. Промовляй, я знаю, що ти завжди поруч, до кожного. В тебе немає людей, яких ти не любиш. В тебе є гріх, який ти не любиш. І ти про це говориш, що ти не любиш гріх, але любиш людину, яку сотворив. Я тобі за це дякую. Дякую за спасіння, за відкуплення, і що це безкоштовно. Для цього потрібно лише одне моє звернення. І ти, Господи, чуєш, бачиш моє щире серце і прощаєш. Будь благословенним для всіх нас, для церкви нашої, для народу, в якому живемо, для народу в Україні. А нехай тобі слава буде, добрий великий Боже, по вічні віки. Амінь. Щиро дякуємо, брат Сергій, за прочитане Слово Боже, за проповідь Слова Божого. Дорогі друзі, і ми всі повинні бути виконавцями Слова, а не слухачами. Ми дякуємо всім проповідникам, музикантам нашим, дякуємо всім, хто прийняв участь в нашому служінні, нашим операторам. Дорогі гості, вам дякуємо за вашу присутність і всім жертводавцям. Дякуємо всім членам церкви за ваші молитви, дякуємо за вашу підтримку. Хай вас Бог всіх рясно благословить. Є ще одна оголошення, будь ласка, послухайте. Всі, хто хоче принести якийсь дизайн, чи проєкт, чи ідею дати щодо зовнішнього нашого подвір'я, будь ласка, ви можете це намалювати або підійти до брата Артема Булими. І брат Артем Булима прийме ці всі ваші побажання, і вони будуть розглянуті. Тому, будь ласка, хто має побажання щодо зовнішнього нашого подвір'я, будь ласка, дорогі брати та сестри, приносьте ваші всі побажання, проекти. Також, хто має побажання щодо внутрішнього і зовнішнього вигляду нашого молитовного будинку, у вас є також побажання, якийсь дизайн, ви хочете щось внести, покращити, підходьте до Богдана Караченець. Він прийме всі ваші побажання, всі ваші ідеї, вислухає вас і також принесе на церковну раду, і ми разом подумаємо над тим, як покращити ось наше служіння тут. Тому хай вас Бог благословить, дорогі друзі. Я зараз закликаю нас до молитви. Я хотів би, дорогі друзі, щоб ми роздумали над Словом Божим, щоб ми зараз подумали, а в чому мені потрібно покаятись, змінитись? Можливо, я став суддею, можливо, я почав обмовляти мого брата чи мою сестру, можливо, я почав грішити. Нехай Господь зараз допоможе нам сказати: Господи, прости. Прости мене і допоможи мені жити свято. Допоможи мені не вносити, не бути своє серце, не наповнювати якимсь чимсь недобрим, а сповідати свій гріх. І підійдіть, попросіть пробачення, якщо ви когось образили. Ви знаєте, горда людина ніколи не підійде, не попросить пробачення. Але я бачив смиренних людей, наших членів церкви, які приходили і казали: брат, прости, сестра, прости. І це люди Божі, це діти Божі. І до цього закликає нас Слово Боже. Тому, дорогі друзі, будьмо такими дітьми Божими, людьми Божими. Підійдіть, якщо когось образили, і скажіть: брат, сестра, прости мене. А зараз в нашій молитві ми попросимо прощення в Бога, щоб з чистими серцями піти по наших домівках, щоб з чистими серцями служити Господу. І попросимо благословіння на цю неділю. Господь і Бог наш, ми дякуємо Тобі, що Ти любиш нас. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти залишив для нас. Дякуємо Тобі, що Ти через Духа Святого працюєш в нашому серці, що Ти змінюєш нас, щоб ми були подібні до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Дякуємо тобі, Господь, за проповідників, дякуємо тобі за музикантів, що ми можемо навчатися і разом славити твоє велике ім'я. Дякуємо тобі за жертводавців, за кожного, хто, Господи, проявляє любов до церкви. Дякуємо за молитви наших братів і сестер. Почуй ці всі молитви. Благослови цей тиждень, який перед нами. Господи, благослови працю нашу, оберігай нас на всіх наших дорогах. Благослови навчання наших дітей, студентів. Господи, просим Тебе, Твого благословіння на працю братів і сестер в цьому молитовному будинку, підготовку нашу до свят. Господь, особливо просим Тебе прощення. Прощення, що, Господи, часто ми допускаємо своє життя неправильні слова, неправильні вчинки, неправильні думки. Прости нас, почуй молитву нашу покаяння. Допоможи ти нам, Господи, сказати слово «прости» для нашого брата, для нашої сестри. Допоможи ти нас, Господь, щоб ми не були гордими, а щоб ми були смиренними. Дякуємо за цей чудовий приклад, за Ісуса, що ти, Господи, показав нам цей приклад смирення, приклад любові. Просим твого благословіння на нашу дорогу, по наших домівках і на малі групи, які сьогодні будуть, на наше спілкування. Вся слава хай буде тільки тобі, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. З миром Божим, дорогі брати і сестри, вітайте один одного.